Людина, яка з Англії прилетіла в Україну, повернулася, але яка бачила на свої очі, як все це починалося. Владо, ми тепер раді бачити тебе в ефірі нашої програми. Давай спершу розберемо, чому ти полетіла з Англії, чому ти повернулася до України. Привіт, колеги, дуже рада вас усіх бачити. Але щоправда, планувала березневу нашу зустріч трішки за інших умов. Я думаю, так само, як і ви. Багато питань, власне, чому я тут в Україні знаходжусь, чому я не залишилася з Олександром, чому я не залишилася зі своїми собаками і, власне, чому ми в інших зараз країнах. Справа в тому, що в мене рівно сьогодні, 26 березня, закінчилась британська віза. Перш ніж прийняти таке рішення їхати до України, ми порадилися з людьми, які працюють в посольстві, які працюють в консульстві. На той момент Британія ще не вводила карантин і всі заходи. І, власне, нам порадили все ж таки, що мені потрібно їхати до України, аби не прострочити візу, тому що потім в мене могли виникнути дуже серйозні проблеми. А я зараз на такому шляху без встановлення відкриття виданого громадянства, власне, і це дуже ускладнило. І повернулася я в понеділок минулий, тобто сьогодні я вже 10-й день, як знаходжусь в Україні. Поверталась я прямим рейсом з Манчестера до Києва. Авіакомпанія приймала лише українців, тобто громадянин з українським паспортом. Інші не могли сісти. Це був останній літак, я так розумію, да? Це останні люди, які поверталися з Англії в Україну. І я не можу сказати точно, що з Англії, але з Манчестеру це був так, останній літак. Це був понеділок, а вже з вівторка вночі, власне, закривались кордони. Яка була атмосфера? Наскільки було, можливо, тривожно повертатися в Україну літаком? Люди перебували в якійсь паніці, чи на той момент ще було все доволі спокійно? В Манчестері, в принципі, як і в Англії, люди не сприймали настільки серйозно це все, як навіть от в нас в Україні. І коли я летіла, в мене був рейс о 6:30 приблизно ранку по англійській годині. Паралельно летів рейс Манчестер-Мадрид. От просто уявіть, вже на той момент в Мадриді починався всплеск цього вірусу і летить прямий рейс Манчестер-Мадрид. Питання куди? І питання навіщо? Ну, якби я не розуміла цього. Але навіть в аеропорту одразу було видно українців. Тому що мені було приємно, що відсотків 70 людей, які летіли зі мною, повертались до України, вони були в масках, вони були в рукавичках. Хто не мав рукавиць, було видно, що будь-який предмет, до якого вони торкнуться, вони одразу антисептики. І, в принципі, мені було безпечно летіти. І коли я повернулася до України, в нас у всіх абсолютно перевірили в літаку ще раз наявність українського паспорту. І поміряли всім температуру. Угу. Влад, ми зараз... Я була приємно здивована. Я прилетіла, щоправда, не в основний термінал аеропорту Бориспіль. Я прилетіла в термінал F, якщо не помиляюсь. Він лише для лоукостів зараз. І буквально на кожному кроці я бачила антисептик. І в наші всі прикордонники були в масках. Це було дуже приємно. Тому що коли я вилітала з Манчестеру, я жодної людини, уявіть собі, жодної людини з персоналу, який працює в аеропорту, я не бачила ані в масці, ані в рукавичках. Про антисептики навіть мови вже немає вести. Сенсу немає вести мову. Влад, ми намагаємося в студії розібратися в тому, чому англійці так запізніло реагували на коронавірус, зупиняли чемпіонат. В чому причина? Це тверезість думок, вони думали, що вони захищені, вони навпаки скупі, бо не хотіли витрачати гроші і втрачати гроші на телетрансляціях і інших рекламних аспектах. Чому сталася от така ситуація? Запізніла. Знаєш, мені здається, що тут правильно вести мову про англійський, британський менталітет. Європейці від українців різняться, а британці ще настільки ж різняться від європейців. Для мене, я живу півроку, багато чи мало не знаю, але мені очі ріже, коли я бачу, там температура плюс 5, плюс 7, людина може йти в легенькій, ось в такій сорочці, як я зараз сижу. Я не розумію, як. Вони, в принципі, я не скажу, що, знаєш, халатні. Вони такі, можливо, трішки легковажні, але з іншого боку, вони загартовані. Це доволі загартована нація. Це потрібно теж визнавати потрібно. Стосовно футболу, ну мені здається, що просто всі розуміють, наскільки який культ футболу, по-перше, в Англії. І це, мені здається, останнє, що вони могли вже відмінити. Я насправді теж не розумію. Я пам'ятаю матч Манчестерське дербі Юнайтед на Олд Траффорд Юнайтед Сіті. Все просто забито. І жодної людини не було в масці. Жодної людини в масці. Жодної людини не було. Це було тоді, коли ти покидала зараз твій наречений Саша Зінченко. Що розповідає? Як зараз ситуація помінялася? Чи зрозуміли всю серйозність того, що відбувається?
Так, дійсно, серйозно зрозуміли, тому що цифри беруть своє. Все ж таки, ми бачимо, яка статистика, яка ну заставляє людину і, в принципі, управління країною до таких мір даватись. Зараз ситуація змінилась суттєво. Багато супермаркетів, які не є великими, вони зачинені. В супермаркетах люди вже дійсно ходять в масках, вже навіть стоять антисептики. І що цікаве, буквально вчора мені Сашко розповідав, що принаймні я за Манчестер зараз кажу, що вулицями Манчестера патрулює поліція, яка вдягнена в цивільний одяг. І вона штрафує людей. Є лише 4 випадки, коли людина не може отримати штраф. А штрафують за що? За те, що гуляють на вулиці. Тобто виходити на вулицю без дозволу особливого не можна, так? Є 4 причини. Перша причина – це якщо людина йде в супермаркет. Друга причина – якщо людина йде в аптеку. Третя причина – якщо це прогулянка не більше, здається, 2 годин. І третя – на велосипеді дозволено кататись. Але є нюанс. Якщо умовно ви прогулюєтесь центральною вулицею Манчестера, а живете в районі Етіхаду і вас спиняє поліція, ви маєте показати, словом, посвідчення або документи, в якому є місце вашої реєстрації. Якщо ви не в своєму районі гуляєте, ви теж будете штрафовані. Владо, Манчестер Сіті коронавірус теж зачепив. Знаємо, що ваш друг Менді потрапив в ситуацію неприємну. Як клуб реагував? Як загалом розвивалася ця вся подія довкола нього? Так, дійсно, це правда. Ми були насправді збентежені, адже ну ми розуміємо, що кожного дня ми контактуємо. Якщо, не дай Бог, заражений Менді, ми розуміємо, що це пів команди може щонайменше бути заражені. Насправді, спершу симптоми були в його тата, його одразу ізолювали і в цілях безпеки ізолювали Бенджаміна. Але у тата, на щастя, не було, не підтвердився тест на коронавірус. І у Бенджаміна теж. Але у Бенджаміна був такий, знаєте, неприємний. Ну, ситуація така виникла, що перший тест, який він здав на коронавірус, він загубився. І прийшлось робити повторний. Ну це, знову ж таки, додало якоїсь такої своєї нервозності і, ну я не знаю, чи паніки, але ну трішки дійсно всі хвилювались. В плані Сіті реакції їхні, ну це реакція така, яка має бути в клубу. Одразу припинили тренування, одразу ізоляція в плані, що всіх заставляли сидіти по своїх домівках, одразу ж закрилась база з першого дня цього моменту. І клуб почав допомагати. Навіть зараз кожного ранку в клубі є психолог, який говорить про те, що якщо в когось виникають певні проблеми, депресія, завжди на зв'язку. Їжу, я не знаю, як іншим, принаймні Олександру привозять в картонному ящику, залишають під дверима. Чи то кур'єр, чи то працівник клубу, я не буду брехати, правда, не знаю. Він виходить і вже тоді пише повідомлення, і Зіна забирає свою їжу. Круто. Тобто максимально все дійсно безпечно. Якщо про Артету ще говорити, ми знаємо, що в Сашка теж теплі стосунки були ще з Манчестер Сіті, з тренером Арсенала теперішнім. Як в нього ситуація зараз? Він уже вилікувався, але як він пройшов через от цей непростий етап від зараження і до виздоровлення? До речі, сьогодні говорив якраз Саша з Артетою, адже в Мікеля Артета сьогодні день народження, йому 38 років виповнюється. І для нього насправді це, знаєте, трішки може зараз навіть сентиментально, але для нього це справжній подарунок на день народження, адже він буквально 2 дні тому дізнався про те, що він вже нарешті подолав цей вірус. Скажу одразу, що він не переніс його, він не був в важкому прям такому стані, тобто можна говорити про те, що в доволі легкій формі він його переніс. Він був ізольований. Насправді не застосовували там якихось апаратів штучного дихання до нього, приймав ліки. Але всі знають, що Артета людина спортсмен в такому віці, який не є так в групі ризику. Тому, власне, він подолав, і я дуже радий насправді з цим. На завершення, Владо, як зараз Сашко без тебе обходиться в Англії? Ну, я бачу, ти без нього не можеш, бо ззаді фотографія, футболка, все з Зінченком пов'язано. Як він без тебе там? Знаєте, мені здається, що він не сильно за мною сумує. Адже хто знає Сашка ближче, знають, наскільки він азартна людина. І навіть попри те, що він зараз не грає в футбол, він активно починає будувати кар'єру кіберспортсмена. Грає, напевно, в все, що йому пропонують. Це і Counter-Strike, і FIFA. І, до речі, прямо зараз, якщо я зможу зробити, я переверну, сподіваюсь, картинка не сипеться. Бачите, це прямий ефір зараз іде. Мені насправді це не дуже можна робити. Ось мій брат. Тарас, привітайся.
Справа в тому, хто знає, що Сашко бере зараз участь в чемпіонаті серед професійних футболістів по FIFA. І забуває, до речі, третій гол. Зараз виграє, так, його команда? Він зараз виграє. Це 1/4, здається, да, Тарас? 1/4. З ким він грає? Білі Гілмор, шотландський молодий футболіст лондонського Челсі. Це 1/4 вже стадія. Вчора все. Олександр прийшов в 1/8 гравця Шальки і збірної Австрії Міхеля Грегоріча. І до цього прийшов ще представника збірної Росії. Ну, в нас прямо зараз ми от спостерігаємо. Поки я тут з вами спілкуюсь, так, я повертаю камеру. Поки я з вами тут спілкуюсь, то в мене тут... 4. Вже 4-0, до речі. Вже 4-0. Ну, ми вітаємо Сашка з перемогою. Без футболу нема, так? Знаєш, незважаючи на те, що футбол припинився, я все рівно продовжую хвилюватись, долоні пітніє, тому що Сашко знайде всюди, скажімо так, де позмагатись. Це добре, ми раді за Сашка, що він має куди викинути адреналін і що він перемагає, це найголовніше. Влада, тобі дякуємо за інформацію, що ти нам обмалювала, як Англія входила в цю ситуацію, як вона зараз її переживає. Влада Седан з нами була на зв'язку, наша журналіст і наречена Сашка Зінченка. Побачимось, Влад. До побачення, пока. Ну, от така.